Пташнюк Богдан, Пташнюк Олег, Мошаниця, Рівненська область. Зустрічаємо! Розсміши смішного, розсміши мене, розсміши мене. Вже непогано. Ясно. Здрасте. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ну що сказати, прикид суперський. Та неудобно якось висіли, чесно. Просто ні, все нормально, стойте до мене спиною, все нормально. Просто в нас ньому ні разу не побили в нашому селі, та й ми його вдіваємо тут. Да. А давайте, типу, щоб не вашим, не нашим, я буду до вас, а він поки буде до нього. Щоб... Що ви, хлопці, розкажіть. Це. Мені просто нравиться картиночка Дантеса, я хотів на нього дивитися. А ви близнюки? Так, да, тільки я старший на 10 хвилин. Ну серйозно, ну чого ви? Мені так незвично, що до мене хтось обличчям розмовляє. Це привикайте, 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 привикайте. Я не можу. Я вам рубашку подару потім. Дякую вам велике. Подару. Слухайте, якщо ви готові, ви такі заряджені, ми можемо починати, щоб ви вигравали гроші. Ви готові? Еншен, так. Да. Да. Ну давайте, так, тільки мініатюри показуйте для коміків, тому що вони вам будуть віддавати гроші, а не я. Які мініатюри? Ну, я не знаю, що ви будете... О, що ти несеш, да? Я просто, ну, я так зрозумів, що ви мініатюри будете показувати. Якщо ні, то ні. Поїхали. Шутки. Катя отримала негативний тест на коронавірус, але позитивний тест на вагітність. Це той випадок, коли сиділа вдома, але не дотрималась дистанції. Шо? Дід знайшов онука на дону бабу. Такого гарного пудала на городі в селі ще ні в кого не було. Жінка з великими цицьками одночасно миє і витирає підлогу. Що там тебе, Данте, ще не напрягає? Ні, він мені нравиться. Він толковий пацан. А ти моя сосиска в тісті, давай далі. Батюшка спочатку випив, потім відспівав і ще відтанцював. Коли в пілота Боїна гарний настрій, то він виляє хвостом. Олег Винник. В туалеті після з таким обличчям, ніби він тільки що врятував світ. Я ж кажу, я візуал. Все, обертайся, хватить з нього. А ми не розмотали те, що поряд з Олегом Винником в реченню було слово «пісі». Слухайте, ви виграли 1000 гривень! Можете виграти 5000 гривень, якщо бажаєте. Чи крижем далі? Так. Чи крижем далі? Так. Поїхали. Юрій Ткач купив собі халахуп, а він якраз його розмір. Ведуча прогнозу погоди була така, наскільки товста, що погоду знали навіть в Закарпатській області. Те, що баба була парашутисткою, онук поняв по її трусах. Поліцейський зрозумів, що дівчина перший день за рулем, коли годину переслідував її пішки. Улюблена казка Зеленського – це Алібаба і вийде отсюда 40 розбійників. На весіллі наречена була така страшна, що мусила платити гроші, щоб її вкрали. Наречена була така товста, що молодий виносив її на руках, а викочував. Ткач знакомо? Це було так. Ткач знакомо? Ефект неожиданності. Це було дуже неожиданно. Слухайте, я вітаю, 5000 гривень вже в вашій кишені. Якщо ви хочете, можемо продовжити далі. Якщо є жарти, якщо їх немає, то краще заберіть 5. Але ви можете поборотися за 10. За 10. Давайте ще рідненьку. Давай, поїхали. П'яний зайшов в магазин дверей і годину не зміг звідти вийти. Дівчина переплутала коробки і замість хом'яка поховала свої нові кросівки. Коли Віталій Козловський пригнув в натовп зі сцени, фанати підняли вверх списи. Кіллер, який забув вдома глушитель, кашляв, коли стріляв. Фура, яка перевозила масло, впала маслом вниз. Зросміши коміка, піднялись всі. Зеленський президент, Кошовий, главний кварталі. А Ткач єлі піднявся на сцену. Сільський хлопець Олег.
вчився цілуватись на огірках, бо помідори не вродили. Оксана так сильно відфотошопила свої фото, що прищі на її обличчі сказали дякую. Що прищі на обличчі виклали слово. У вас же є 10 тисяч гривень. О. Це великі гроші, реально. Ви можете їх забрати, а можете боротися за 20 тисяч гривень. Давайте попробуємо 20. Давайте ще. Да. Попробуйте? Да, він рішає. Да, да. Я старший просто. А, я забув. За 10 хвилин, якщо я не помиляюся. Да, на 10. У вас хороша пам'ять. У вас хороша пам'ять. Дякую. Дякую, що ви двічі повторюєте для мене. Якщо у вас є ще жарти, я можу дати вам ще одну хвилину. У мене є пісні. Ти готовий їх показати за 20 тисяч гривень? Да, готовий. Ну давай. Так, потанцовка. Ти лежала десь там у кущах, я собі не міг уявити навіть у снах, а твоя краса улетіла десь у небеса, розою колючою називаєсь, ай-яй, чого? Ти привратилась в брівно, там півлітри було. Знай давним-давно, на ранок тобі не встати все одно. Що происходит? Дотиснули до 20 тисяч гривень. Хлопці, я вважаю, і я думаю, зал погоджується зі мною, що треба забирати 20 тисяч гривень. Так, ми забираємо. Так. Але дивіться, я хочу спитати, а пісня вам понравилась? Дуже сильно. Це ж винника. Це Дантесу можна подарувати. Подаруйте Дантесу. Ні. Який винник? Це для вас співав Олег Швабра. Запомню. Забирайте 20 тисяч гривень. Ми вітаємо вас. Нехай нам очень погоди. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом. Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши смішно. Крутесні хлопці, реально. Да, такі прям самородки. Нормально, да. Щирі. Це дуже справжні. Угу. Це дуже круто. Да. І саме головне, смішні. Браво. Ребятки, все було круто. Ще хочеться сказати спасіба дядь Юрію Миколаївичу Чебураю, власнику компанії «Інтербетон», за те, що ми сюди доїхали на поїзді, а не міксером. Все, дякую. І ще хочеться депутату селищної Машиницької селищної ради Саня Броню, такий толковий пацан. Він крутий, вітання йому. Все. Ми приїдемо зараз. Все, ми будемо. Спасибо. Все, дякую. Кермач Діана, Левкун Ірина, Якимик Тетяна. Чернівці, зустрічайте! Красиве тріо. Добрий вечір, дівчата. Добрий вечір. Як ви? Все норм? Все чудово. А ви як? Ми теж норм. Ми раді. От що мені подобається, знаєш, от коли виходять дівчатка, вони дуже круто все по цвітам, підібрані костюми. Подивіться, прям чоловіка. Чорно-білесенькі. Навіть папочку чорненьку взяли. Ми старались. Не то, що ми з тобою. Вова, привіт. Привіт. Розкажіть, як ви взагалі? Звідки ви? Ви з Чернівців? Ви так, навчаєтесь? Ми навчаємось і працюємо. А де навчаєтесь? Навчаємось в Чернівецькому національному університеті. Я не знаю, куди говорити. Так. Ірина, у нас історик. Археолог. Я журналіст. Я біолог-генетик. Круто. А ким працюєте? Я співаю в ресторані. О, біолог співає в ресторані, ти? Я починаю працювати журналістом місцевим. А, не цікаво, так. А я маркетолог. А ти маркетолог? Так. Ну, круто. Давайте розсмішимо наших коміків. Давайте попробуємо. У вас є хвилина. Дякую. Поїхали. Кожен з нас президент. Новий слоган сметани простоквашино. Вакцинація в африканському селі. Наступний.
Наступний. Стюардеса на борту побачила свого колишнього. Шановні пасажири, нагадуємо, що запасні виходи знаходяться позаду, прямо, зліва та справа вздовж бокових козьол рядів крісел. Приємного вам польоту. Дівчата ще дуже круто реагуєте на те, як хтось засміявся. Дякую молодежному залу за підтримку, ви дуже класні! Круто, ви зробили 1000 гривень, я вас з цим вітаю. Йдемо далі? Нам для наступного потрібно Юру. Юру. Запросили нас під обласки залу. За ручку, прошу, ми запрошуємо вас ласкаво взяти участь з нами. Давайте, ви готові? Ми готові. О, давайте. Мало хто знає, що ткач у вечірньому кварталі – це як фемінітив в українській мові. Мало що рішає, але жінкам-то приємно. А таку фразу мріє почути кожен студент. Народ, народ! Пари не буде! Викладачка залетіла! Юра, Юра, знаємо, що зря реферат писав, не переживай, все добре, завтра здаш. Ладно, таке питання хвилює будь-яку жіночу компанію. Хто страшна? Юра, хто страшна? Дякую, дякую. Юра! Вам страшна подружка не потрібна, так? Я ж думаю, що просто хтось повинен сидіти в журі красивий, і у нього повинна бути страшна подружка. Ви прекрасні, до вас взагалі дякую. Ніяких претензій. Дякую. Ви готові? Так. Ви виграли 5000 гривень, можете виграти 10. І я розпочинаю хвилину. На дитячому дні народження аніматорша випила, і всі побачили, як свинка Пепа їде з мужиками в сауну. А кожен студент має... Дякую, Юра! Ми знали, що потрібно саме вас брати. Так, ми на нараду. Ми на нараду. Мені так подобається, як вони реагують. Ультразвук тільки, щоб був. Слухайте, забирайте 10 тисяч гривень, я вам кажу, забирайте. Дивіться, це по 3 тисячі гривень на кожну, і є ще тисяча просто... І тисяча на таксі, так? Так, і тисяча на таксі до клубу. Ми готові. Ми беремо хвилину. Ви впевнені? Дивіться, вони вже знають ваш гумор. А ми знаємо, який теплий зал у нас сьогодні, і він нас точно підтримує. Але не зал вирішує, а вони. Ну, дивіться, я вам пропонував. А кожен студент має пам'ятати, не завжди, коли є бали, є стипендія. Дівчинка, яку в школі дуже не любила вчителька. Марічко, все добре, в тебе 10. Танюшечко, все прекрасно, в тебе 11. Іриночка, в тебе 8. Дуже ревнива бабка у церкві. Куда у губи? А такого дзвінка в третій ночі боїться кожен. Та-ра-ра-па-па-па-па-па-пам. Алло. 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 Алло, хто це? У тебе воші. Ектора Хіменеса Браво загнали в глухий кут. Чий крем? Ваш крем. Пупок – це як Потап. Не особо важен, але прикольно торчить. Медсестра, яка вже тиждень не може знайти воші у 7 класу. Та дівчатки, то на що ми стараємось? Підтримуємо! Дівчата, ви крутезні, тому що ви вирішили йти далі і намагалися заробити 20 тисяч гривень. Але коміки не такі теплі, як зал. Ми теплі. Ми дуже теплі. Це нормально. А трошки дівчатам не вистачило, дівчата молоді, красиві, 22, 21 рік, тому що все попереду, все чітко. Дякуємо, дівчата.
Ми проваджаємо дівчат. Дякуємо. Ми дуже раді, що ми сюди потрапили. Це, по-перше, емоції море. Ми під враженнями поки що. Нам дуже все сподобалось. Таня, продовжуйте. Ми думали, що нас вдасться розсмішити їх на 4-й хвилині, але не все стається так, як ми хочемо. Надіємося, це у нас не перший раз і не останній. Ми точно прийдемо ще раз, тому запам'ятайте наші обличчя. Дякуємо. Па-па. Слабкий Миколай, Дніпро! Гучний хлопець вийшов. Молодець. Привіт, Колян. Привіт. Да, ми знайомі з Колі дуже давно. Да? Да. Неплохо. А звідки знайомі? Ну, я, тому що з одного міста, і тому що я знаю майже всіх, хто займається гумором. Ти теж з Вазовка, чи що? Ні. Ну, це з Дніпра. Сюди, що... А, не, ти не з Дніпра? А, тоді ми не знайомі. Я вже піднявся, вже в Дніпрі. Все нормально. Що за професія така, кайфар? Кайфар, фрілансер, безробітний. А, ну то так би і писав. А гроші звідки плутаєш старих людей? А гроші звідки? Свадьби веду. Все, вот іноді буває. А от і рекламка підбігла. Да, мені ще, кстати, в этом году будет свадьба. Можете поаплодировать, я сделал предложение. Сам зробив предложение, сам і проведу. А коли буде, коли буде? Коли буде? Літо ж пройшло. А яка в тебе свободна дата? Вообще мені жінка так сказала, надо хотя бы на кольца привезти и можешь додому вертатися. Поэтому, если вы хотите, чтобы я вернулся домой, и мы почули тебе. Давайте, є плазма. Да, да, давайте, прежде чем начну, расскажу, что же у меня будет. Наверняка многие из вас играли в 8-битные игры, да, было дело, играли в охоту на уток, Супер Марио. Было такое. Я решил вернуть былую популярность 8-битным играм. И сделал апгрейд. И специально для Украины разработал. И мы сейчас можем с вами наблюдать, за кого же в обновленной версии можно будет поиграть. Можно, в принципе, я готов. Давай тебе доплески! Я натискаю кнопку. Сыграем за Олега Винника. Тут принцесса сама приходит к тебе и берет с собой подруг. Предлагаю сыграть за Юрия Ткача. Но могут быть некоторые нюансы. Также могут возникнуть определенные сложности. Как раз в сторону фитнес-клуба полетел. Сыграем за Кошевого. Вау, на стороні фітнес-клуба, мабуть, я вже десь там, да, піджидаю його. Да, да. Так, ну 1000 гривень в тебе вже є, можна заробити і 5000 гривень, тому що я думаю, там далі буде теж смішно. Да, да, давайте поаплодируємо вам, мені це дуже важливо. Я натискаю, поїхали. Да. Сыграємо за Євгенія Кошового, но я би не советовал. В этой версии игры Евгений веселится сам. Также можно сыграть за девчонку, к примеру, за Полякову. Но зачем тебе идти к принцессе, если ты королева ночи? Сыграем за Владимира Зеленского. В этой версии игры вам нужно будет перепрыгивать через депутатов, которые вы когда-то проводили новогодние корпоративы. Также у президента есть свои обязанности. Сыграем за Зеленского в охоту на уток. Да, отличная игра. Тем более у вас есть такой замечательный помощник. Вот теперь можем... Ой, есть! Круто! Все, клас, клас, клас. Я немножко нервничаю, можно подержать аплодисменты. Давайте, давайте, підтримаємо, звісно. Андрій підтримав Володимира, ми підтримаємо тебе. Все.
Все, кайф, там кайф. Там есть спасибо, еще? Вова, да, мне очень приятно. У тебя хороший голос. Волосы чи голос? И волосы, все. Дякую. Класс. Давай, поехали далее. Да, да, сыграем за Дмитрия Монатика. Но в его мире все выглядит слегка иначе. Мы бы могли скушать гриб, чтобы вырасти. Но в случае Монатика это не работает. Также есть версия для подростков. Она называется Super Mario Brothers. Играем за лысого из Brothers. Но я напомню, Евгений веселится сам. До речі, ти виграв 10 тисяч гривень. Я тебе вітаю. Скажу так, на обручку це вистачить. Да, да, мені хватить, супер. Що, реально? Да, блін, якщо вернусь без колец, не пустять. Так, а скільки ще мультиків таких є? Ну, блін, є ще на 2 хвилини, але не знаю, наскільки вам понравиться. Ні, ну слухай, це ж такий ризик, знаєш? Ти представляєш, 20 тисяч. У чоловіка весілля, а ти хочеш, щоб він повернувся без обручок так, додому? Так, хто знає, що може там смішно. Давай, ладно, давай так, давай ризикнеш. Давайте попробуем. Все, вирішив, тому подержите, да, да. Если вам лень идти к замку, сыграем молдавское Марио. Быстро, но ненадежно. Сыграем реалистичную версию Марио. В этой версии игры вы не сантехник, а доставщик Глова. Вы побеждаете дракона. Идете к принцессе. Вообще-то, я другие роллы заказывала. О, я ще й роллы з'їм. Ви проигрываете, потому что этот дракон никогда не нажрется. Так, переходим дальше. Можно сыграть за Катю Осачу. Очень легко за нее играть. В первой версии игры вы в шапке идете. Во второй версии игры вы в шапке стреляете. Также можем сыграть Марио в Украине, но это Бердянск, но я напомню, что он выглядит вот так. Особо не поплавает. Yes! Це така біда насправді, вся Кирилівка, Бердянск, все жорстко говоря, але це правда. И, кстати, это мы обсуждали, мы вместе с моей девушкой придумали, она с Бердянска. И вот, я думаю, благодаря ей заработал 20 тысяч гривен. Так, це правда. Слухай, я не хочу якось стиснути на тебе і пропонувати ризикувати, щоб зробити 50 тисяч гривень. Зараз ти сам вирішуєш, тому що 20 тисяч гривень точно вистачить на обручки. Зараз ти думаєш, вистачить тебе гумору та жартів, щоб заробити 50, чи ти просто спокійно поїдеш в Дніпро назад з двадцяткою і будеш переможцем? Блін, так нравится варіант з двадцяткою. Ну, так тоді забирай гроші. Да, спасибо большое. Давай. Слухай, а можна чисто для себе бонусом додивитися мультики? Просто мультики посмотреть. Да, да, що там в тебе залишилося? Если вы не против, тогда можно. Да, вы как? Вы давай, не давай, давай, давай. Просто так? Да, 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 ну цікаво подивитися. Так, окей. Так, ну поехали, да. Мы сыграем в охоту на уток, но здесь собаку тоже ждет опасность. Да, кто не знал, это не вошедшая серия дальнобойщиков. Также мы разработали первый в мире украинского Пакмена. Вам нужно в этой игре впервые сожрать проекты за Зеленским, чем это сделает Качи Дантес. Так. Сыграем за Дантеса, который остался без Дорофеевой дома. Но не будем забывать все бабки у Нади. Блин, мог бы 50 выиграть. Я вітаю тебе, ти виграв 20 тисяч гривень. Ти великий молодець. До побачення. Спасибо, спасибо, пока, пока, пока. І під столом валяться.
Я очень рад, безумно рад. Я накопил на свадебные кольца, уже миссию выполнил. И очень рад, что заработал, такой теплый зал, классный ведущий, вообще очень кайфанул. Это незабываемые эмоции. Еще плюс один хороший день в моей жизни. Кто ж зустрічайте? Олександр Дмитрович, Львів! Привіт. Добрий день. Добрий день. Привіт. Нам сьогодні щастить, такі, знаєте, гуру гумору. То добре, що ви так кажете, бо я приїжджав попередні 5 разів, ні разу нічого не вигравав. Серйозно? Так, да, і може через те, що ви тоді не казали, що я гуру гумору. Ви тоді казали туди. І я, окей, дякую. Диви, Сань, ти просто, ну, давай, не згладь. Я тебе одразу настрою, ти бачиш? Сань, а на якому з етапів ти вилітав? Коли я думав, що матєра така собі, вилітав на першій хвилині. Коли я думав, що в мене супермощна матєра, на першій хвилині вилітав. Потім, коли я думав, що стрьомна, вилітав на першій хвилині, і я зрозумів, що то був зал стрьомний. О, я о да. Сьогодні, а зал сьогодні зал шикарний, сьогодні да, шикарнючий. Слухай, ну у нас програма мінімум, так? Дійти до другої хвилини. Ну, дякую, Вова. Я в тебе вірю. Ти готовий починати? Так, так. Давай. Я зі Львова. Все, що треба знати про Львів, нас намахують туристів. У нас є заклад, в якому в меню до цін дописують нулик. Якщо чай коштує 50 гривень, то там він коштує 500 гривень. І от якщо ти маєш спеціальну карточку, то все зникає. І от я був студіком, пішов зі своєю дівчиною на побачення, і мій друг пішов зі своєю дівчиною на побачення. Ми знали про цей прикол, а друг не знав. Я відкриваю меню, починаю замовляти, а мій кент відкриває меню, закриває меню, нахиляється до мене і каже: «Чуєш, Сань? А ті тьолки не такі вже й прикольні?» Я йому кажу: «Сань!» «Ну супер, браво!» «Я тебе вітаю!» «Сань!» Yes. «Ні-ні-ні!» «Дякую!» «Да!» «Все, ти забираєш 1000, да?» «Все, побачимо!» «Не, я вже на куражі, все, я вже...» «Не перевіряй судьбу, реально, забирай гроші!» «Ні, я вже...» І граємо далі, граємо. Олін, Олін. Олін! Давайте! Ця хвилина пішла. Друге, що треба знати про Львів, я недавно виступав у Львові, і переді мною виступав російськомовний комік. Він тільки вийшов на сцену і сказав «Здравствуйте», йому зразу прилетіло: «Чий Крим?» Мені так ніякого стало, що я то крикнув. Ні, ну ладно, то не я кричав, але я зразу після нього вийшов на сцену і вирішив до того столика чисто символічно привітатися. Слава Україні, Бандера герой, будьмо гей. Многая літа, літа, многая літа. Ну, щоб не побили. Але насправді я дуже дружелюбний. Я ходжу до чувака, який мене постійно стриже. І от він недавно мене погано стриже, йому кажу: «Чувак, що це за фігня?» А він так нахиляється, дивиться, то твоя морда. Фань! Я не знаю, що це за день такий, але 5000 гривень. Ти тільки що виграв. Ти побив свій собственний рекорд. В два рази. Двічі, так. Ні, ви скажіть, ви будете третій раз сміятися, щоб я просто знав. Сань, якщо ти впевнений в тому, що коміки засміються, я думаю, що вони засміються. Або ти нажмеш кнопку. Все, добре, засміюся. Поїхали. Я дуже неконфліктний, щоб ви розуміли, настільки неконфліктний, що в стосунках з дружиною я її ще ні разу не переспорив. У мене таке відчуття, що я коли-небудь прийду додому, побачу голий душ, голий мужик в душі миється. І я скажу: «Чуєш, жінка, тут голий мужик в душі миється». А вона мені: «А ти що, в одязі миєшся?» Я так: «Все, поняв, не привик». І от ми дуже хочемо домашню тварину завести. Я дуже хочу собаку, вона кота. Ми дійшли компромісу, в нас тепер є кіт. От, да. І ми, коротше, недавно в кота був день народження. І ми його святкували, мене запросили. І я перший раз в житті запихав свічку в корм, а потім получив тягла за те, що задув свічку раніше, ніж кіт бажання загадав. Шарите? Це просто щось. Ну, це ми... тобі сьогодні пре.
Мені здається, Радянський Союз так і не радів, коли людина в космос полетіла. Як Саня зараз радіє 10 тисячам гривень, який виграв тільки що. Ти подумай. Ні, я просто думаю, що якщо я піду далі, то типу, чи це не нагло буде вже. Але в мене просто ще дуже смішний матеріал є там. Так, а якщо так він дуже смішний, так давай. Вперед. Да, окей. Тоді... Ми з задоволенням послухаємо. Послухаємо, да. Давай, 20 тисяч гривень. Да. В нашій сім'ї є дуже весела історія, яку мама любить розповідати, як моєму брату зашивали ногу. Да-да, веселі історії нашої сім'ї. І от, коротше, суть в тому, що в дитинстві малому зашивали ногу, і в нього чуть-чуть відійшов наркоз, і він прихлопнув моль, і мама каже, яка класна реакція у мого сина. І я такий думаю, блін, яка класна реакція у мого брата. А потім я виріс і подумав, у мого брата під час операції відійшов наркоз? І він прихлопнув моль? Там моль літала в операційній кімнаті, де має бути стерильна чистота. А якби мому брату зашивали не ногу, а руки, він би її не прихлопнув, вона би так і літала. Там, походу, навіть лікар був без халата, бо його молі з'їли. І всю ту історію розповідає. Зараз зараження поб'є. Ні, таке враження, що Юра там під столом ліпрекон б'є, тому він підскакує. Наряження ногою тицькає. Ну спрячься, я тебе скажу. Тихо, зайди, все, сиди. Сань, на 44-й секунді ти виграєш 20 тисяч гривень. І ми тебе вітаємо. Так, да, дякую. Дивись, зараз ти можеш забрати 20 тисяч гривень і вперше за 5 разів виграти піти з грошима звідси. Або піти далі і заробити 50 тисяч гривень вперше в своєму житті. Вона буде символічна. П'ятий раз 50 тисяч гривень. А то ви ми... То так заманює. Але ми не будемо сміятися. Ну так, да, я вже бачив, як Євген вас... Куди ти смієш? Сань, я на твоєму боці, тому я пропоную тобі забрати. Я, якщо чесно, я думав, що я ризиковий чувак, дійсно. Але я просто... Але може... Давайте, почекай, давайте спитаємо у зала. І так, хто за те, щоб ішов далі? Ви ще нічого не спитали. А хто за те, щоб забрав гроші? Далі. Ну, хлопці, давайте, Сань. О. Поїхали! Недавно моя дружина заявила, що я малоемоційний в сексі. Я такий питаю, а як то, по-твоєму, бути більш емоційним? Ну, ти, наприклад, можеш пристрасно стогнати. А я не з тих мужиків, які вміють пристрасно стогнати. Я з тих мужиків, що як стоматолога. Боляче, будь ласка, перестаньте. Шарите? Я просто знаю свої сильні сторони. Я мангальчик. Раз-раз-раз перевернув, раз-раз-раз перевернув, раз-раз-раз перевернув. Саня! 20-та секунда! 20-та! Зал! Я вас вітаю! Ви молодці! Ви підстрахували Саню! Ой, дякую. 50 тисяч гривень! Саня дійсно смішний, він класний стендап-комік і я... До речі, хочу сказати, що в Україні круто розвивається стендап-комедія, і скоро ми всі побачимо Саню і всіх стендап-коміків, які є в нашій країні. Давайте поаплодуємо стендапу! Що тут говорити? Я вперше за 5 разів отримав 50 тисяч гривень. Завжди злітав на першій хвилині, і я зробив для себе один висновок, і всім хочу сказати, приїжджайте, і буде шанс вас перемогти. Не здавайтеся, вірте в себе, і все буде круто. Я от дружині куплю новий телефон. Зустрічайте, Шевченко Влад, Мартинюк Влад, Вінниця! Боже, які приємні сюрпризи! Привіт всім! Привіт, Бог! Привіт, пацани! Здорово, привіт! Круто! Як там Ліга сміху? Класно! Бабло повалило?
Поваліло, але без гастролів. А що таке? Ремонт ти почав робити? Ну, почти. Я звізда тіктока, взагалі-то, Юр. Не знаю, чи ти мене бачиш в тіктоці. Серйозно? Ну, так. Понятно. Це ти танцюєш там, да? Ну, у мене 300... Ти і Дорофєєва. 300 тисяч підписників. Ого! Серйозно? Ну, ніфіга собі. Дякую. А це много? На мільйон менше, ніж в тебе в Інстаграмі. Приблизно, так. Да. На мільйон 400 тисяч. Мільйон 200-400. Та ні, 300 тисяч – це дуже багато. Це реально. Це інфлюєнсер перед вами стоїть. Ну. Влад, що ти мовчиш? Так, скажи. А що мені розказує про Влада? Розказує тік-ток. В нього 18 тисяч. Ну тоді все, ну що питати тебе? В тебе 18 тисяч. Я запускаю хвилину, так? Так, да, поїхали. Поїхали. Так. І так, в кабінеті. Делаем сначала вот так вот, оп. А потом я кажу слова. А? Да ну нет, ты что? Окей, тоди делаем вот так вот, и потом я кажу слова. Слухай, Стефанчук, давай ты просто кажешь, шановні депутати, сесія розпочата. Я думаю, що саме таким чином відбувається початок засідання Верховної Ради. Ну що, ми готові, в принципі? А, ну я... Да, поїхали. Юрій Ткач в душі. Опан, так! Именно так все и происходит. Блин, круто, 5000 гривен, дуже швидко. Спасибо. Запускаем далі хвилину. А, сейчас, да. Одну секунду. Давай, давай. Вы можете забрати 5000 гривен, нормальні гроші. Да, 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 окей, хорошо. А, да, все, можно. Поехали. Цей же номер. Так, кошового помив. Все, біжи, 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 біжи. Тепер... Це кляп з рота, да? А що ви з мене витаскували, потім засовували? Це що було? А, це пупок, пупок, пупок. А, пупок кошового, да? Да, ну, понятно. Ти що? Мені подобається, що цей номер залишить, знаєш, в коментарях, а я не поняв. Ну, я реально не зрозумів, а що там, так а де кошовий? Слухайте, 10 тисяч гривень вже у вас в кишені? Да. Поїхали далі? Да, давайте. Поїхали. А, і так, в під'їзді. Нижче. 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 Що, серйозно чи що? Мужчина, вам їхати нижче, це восьмий поверх, я спрошу. Извините. Який жах! Жень, ну ти тримаєшся, я тобі скажу так. Дуже серйозно тримаєшся. Я просто згадав, що в мене таке було просто. Просто живе на восьмому поверсі. Юра, ти на якому поверсі живеш? На 18-му. Мені ще не ще. Стає їхати. Добре, 20 тисяч гривень! За 50 будете боротися? Будемо, але нам дуже треба допомога нашого давнього друга Юри. Давайте. Юр, від тебе просто тут встати. Згадаємо молодь. Да, просто тут встати. Давайте Юрі подякуємо. Юр, просто стоїш і все. Що, собі дивишся? Тоді чекаю на команду вашу. Поїхали. Чекай, я ж номер не об'явив. І так, в церкву привезли мощі Святого Юрія.
вас вітаю, хлопці! Я всіх зараз закликаю подивитися перші секунди на Женю, як губи в нього втягуються все глибше і глибше. Як він розпухає. Реально, я просто чекав на те, щоб далі дивитися на Женю. Дивіться. Ось нормальні губи. Це лице, до речі. Оп. Оп. Потихеньку, знаєш, всередину складається Женя. Все, дякую, можете вимикати. Ні, подождіть. Таке враження, що десь там позаду тебе пилосмокт, який втягує тебе просто назад. Давайте привітаємо хлопців! 50 тисяч гривень ви виграли! Так, спасибо, спасибо всім. Дякую всім, дякую. Зроби, щоб хлопець сміявся. Розміши смішно. І під столом валявся. Спасибо, ребят. Без питань! Супер! Круто! Браво! Вау! І під столом валявся! Коротше, відбувалося дуже швидко. Подивіться, у нас грошки в кишенці вже. Ми, чесно, не чекали. Прийшли кайфанути, але якось так... Дякуємо, дуже велике дякуємо Юрі Ткачу за те, що поміг нам в цьому номері і поміг нам, в принципі, ці гроші да, заробити. Юр, якщо заходиш, тебе хтось ще поцілував, номер ти знаєш, в будь-який момент, в будь-яку точку Києва приїжджаємо, задоволення забезпечене просто. Спасибо!